Майже три тижні у інфекційному відділенні Очаківської лікарні знаходиться Володимир. Чоловік дихає з допомогою маски та кисневого концентратора. Жартома говорить, коли випишуть, додому бігтиме. Пішли здалі. Прийшли, здали тести, підтвердилось. Сюди я, звичайно, потрапив. Так був тут, але повільно, плюс-плюс, щоденно плюс, а вже дні 4-5 із прогресом. І почуваюсь так, що звідси бігтиму додому. Хворих у лікарні приймають три відділення. Тут розгорнуто 80 ліжок. На сьогоднішній день у закладі 40 пацієнтів із підтвердженим діагнозом коронавірус, 15 із підозрою. На кисні 19 людей. Больні складні. Хворі важкі. Надходять лише ті, у кого купа супутніх захворювань. В першу чергу це цукровий діабет, гіпертонія практично у всіх. Навчитись неможливо, тому що кожен хворий індивідуальний. Не можна за однією шаблонною схемою підходити до всіх, адже у кожного пацієнта своя схема лікування. Важко сказати, якось складніші і складніші поступають. Нехай на сьогодні 17, але важкі майже усі. Реанімаційне відділення Очаківської лікарні розраховане на 4 ліжка. Без пацієнтів майже не залишається, говорить заступниця головного лікаря Олена Дідоренко. В основному завжди є пацієнти, 2, 3, 4 є. Ну, у нас у всіх відділеннях є палати інтенсивної терапії, у всіх відділеннях у нас є точки доступу до кисня. Ну, сюди поступають в основному важкохворі пацієнти, які потребують вже анестезіологічного реанімаційного догляду. В принципі, завжди загружено, і у нас десь проходить за місяць пацієнтів 10-12 пацієнтів. У лікарні 5 апаратів штучної вентиляції легенів. За останні протягом останніх півтора місяці у нас було лише двоє хворих, які були на ШВЛ інвазивні, тобто це йде інкубація трахеї. На жаль, за статистикою, якщо знаходиться на ШВЛ людина, це 95% смертності. Якщо підтверджений коронавірус, пневмонія двостороння. Приймають у лікарні жителів Очаківського та Березанського районів. На 80 ліжок 67 кисневих точок, 23 концентратори. Протягом доби використовують до 10 балонів кисню. На базі інфекційного, на базі хірургічного і на базі терапії. І всього в нас вийшло 80 ліжок. На базі інфекційного відділення ми спочатку так і планували. Ми госпіталізовували хворих уже з встановленим діагнозом. В терапевтичному і в хірургічному хворі з пневмоніями, які мали важкий ступінь захворюваності, які мали залежність від кисню, але очікували результатів ПЛР-ів. Очаківська багатопрофільна лікарня уклала договір на ковідний пакет із Національною службою здоров'я України 11 листопада. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.